Електронне посвідчення водія та свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу відтепер є в мобільному додатку електронних держпослуг «Дія». Водіям достатньо пред'явити поліцейському електронний додаток замість купи паперів, і правоохоронці самі перевірять дані, які там є через QR-код. Додаток вже доступний для скачування в App Store та Google Play. Чи сподобалися такі нововведення кропивничанам, з'ясовувала наша Валентина Шаповал. Микола Головко за кермом вже 3 роки. Електронним посвідченням водія та свідоцтвом про реєстрацію транспортного засобу «Дія» користується з вчорашнього дня. Його роботою задоволений. Переваги дуже значні. І раніше це було дуже незручно, коли ти мав з собою в автівку брати права, техпаспорт, страховку. Зараз все в мобільному. І це дуже зручно, навіть коли ти кудись запізнюєшся, забув вдома портмоне, то не треба по нього вертатися, і мобільний зачасту з тобою. А от Ольга Шелест вважає навпаки, адже електронним посвідченням в додатку «Дія» поки користуватися не змогла. Вирішила скористатись, завантажила додаток з плеймаркету, пройшла ідентифікацію через онлайн-банкінг. Все добре, але документи, коли завантажились, виявилося, що посвідчення водія не відображається і є повідомлення, що потрібна додаткова верифікація. Ольга пройшла всі потрібні ступені верифікації, але проблема поки не вирішилася. Зробила, сфотографувала, зараз чекаю, як тільки воно буде вирішено це питання, воно вже буде коректно відображатись в додатку. Якщо не вийде пройти отак дистанційну верифікацію, необхідно буде звернутися в сервісний центр. Це не дуже зручно, тому що черги це додаткові якісь дії потрібно здійснювати. У сервісному центрі про проблему, з якою зіткнулася Ольга Шелест, знають, але запевняють, рішення є. Верифікація буде тривати 10 робочих днів. І вже після цього жінка зможе користуватися електронним посвідченням в додатку «Дія». Щоб отримати відповідне посвідчення, потрібно зареєструватись в електронному кабінеті водія, який працює з грудня 2018 року. А саме, що потрібно? Заповнити анкету, зазначити свої там відповідні реквізити, заповнити заявку і відіслати, обрати для вас зручний сервісний центр і відіслати заявку. Ваша заявка буде опрацьована, у разі позитивної відповіді вам надійде сповіщення. Такі цифрові документи повністю відповідають їхнім пластиковим або ж паперовим відповідникам, розповідає речник патрульної поліції Дмитро Поперешняк. І додає, що під час перевірки ніяких проблем не буде. Тепер, якщо водії мають при собі смартфони з відповідними цифровими документами в додатку «Дія», можуть не переживати про те, що вони забули ці документи вдома. Електронне посвідчення водія допоможе ще й заощадити. З його допомогою можна купувати квитки на потяг, літаки та реєструватися в готелях. Валентина Шаповал, Сергій Баранюк, Катерина Савінова, телевізійні новини CBN.